цієї масою тіла ідуть вниз. Де? Оце називається
Розумієте? Тобто, розкручування. Ось. Ось.
Танечка, станьте, скрутіться. Дивіться, смотри, поверните руку. Я не буду. Крутимся. Бачите, я не буду здесь. Дякую.
Thank you.
будь ласка. Лице переконця всі. Так, повна тиша. Максим, показуй дисципліну, добре. Наша молодша група показує нам дисципліну. Вам треба зробити з місця. Так, тепер уважно. Нам можна одно. Та лінійко, руки вздовж тіла. Давайте привітаємося. Yeah!
будь ласка. За передовсім. Микола, вже. Хайме. За мною, Коля. Слухайте, слухайте уважно. Блокою не можу.